У Донецьку бойовики обстріляли зупинку громадського транспорту. Мінометний снаряд влучив у тролейбус, який стояв на ній. За різними даними, загиблих від 10 до 13 десятки поранених. Сталося це о пів на 9 ранку в Ленінському районі на зупинці Боссе. У навколишніх будинках вибиті шибки, пошкоджені фасади, на тролейбусній зупинці калюжі крові. Представники так званої Новоросії вже встигли звинуватити у трагедії українські війська, а на місце трагедії невідомо, з якою метою привезли полоненого кіборга, з якого перед десятками російських телекамер не соромились знущатись місцеві жителі. Євгеній Агарков, розлогіше. Усе сталося о 8:30 ранку, в годину пік. Люди саме їхали на роботу. За словами свідків, було кілька мінометних залпів. Снаряди влучили в Ленінському районі Донецька, поблизу зупинки Боссе. Услышали взрывы, прибежали сюда. Здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. Троллейбус лежал раненый, просил о помощи. Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых. Окрім тролейбуса, снаряди зачепили пішоходів та автомобілю, якому живцем згорів водій. Загальна кількість загиблих – від 10 до 13, дані різняться. Пасажири, що вижили, посічені осколками. По характеру, те, що я слышав і те, що я бачив, це мінометний обстріл 82 мм, скоріше всього. Ну, я, може, 120, ну, між взривами секунд 10. Це не за 20 кілометрів прилетіло. Дострелити в це місце з українських позицій з міномета неможливо, кажуть експерти. Елементарні розрахунки показують, місце обстрілу в середньому за 15 кілометрів від позицій українських військових. 120-й міномет, з якого найімовірніше вівся обстріл, має максимальну дальність стрільби 6-7 кілометрів. А це ще межі самого Донецька. За попередньою інформацією, обстріл було здійснено з міномета, що пересувався містом на автомобілі, так званий кочуючий міномет. Саме таким мобільним мандрівним мінометом нещодавно сепаратисти відверто хизувалися перед журналістами. Щоправда, то був 80-міліметровий «Васильок». Зброя приводиться в бойову готовність за 1,5 хвилини, робить кількадесят пострілів та за лічені секунди змінює позицію. Незважаючи на такий набір аргументів, адепти так званої ДНР заявляють, що цивільних у Донецьку з міномета вбили українські солдати. На місце трагедії бойовики навіть привезли одного з кіборгів, котрого захопили у полон на початку тижня. Чого ти, сука, приїхала? Чого ти, сука, приїхала сюди? Місцеві жителі без зайвих вагань, просто як на замовлення для кількох російських телекомпаній, з кулаками та відбірною лайкою кинулися на українського офіцера. Витримавши час, аби розлючений натовп сповна скористався нагодою, сепаратисти заштовхнули полоненого у зелений позашляховик з російськими номерами. В мережі з'явилася інформація, що авто із таким номером зареєстроване або на резерві російського МВС, або належить російському піарнику та журналісту Едуарду Коридорову, який 2 роки тому переїхав до України працювати на компанію мільярдера Рената Ахметова. Але компанія, яка належить олігархові, все відкидає. Євгенія Гаркова, Анастасія Боронець, Іван Воробйов, Спецкор, 2+2.